Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про прийом переселенців до Дніпра. У нас в гостях Анна Браткова. Анна, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви координуєте цю роботу, прийом переселенців до Дніпра. І от таке питання, коли почали приїжджати люди, зрозуміло, що у нас весь час розділюється на до і після, на до 24 лютого, після. Це почалося в перші ж дні, чи як це було? От що ви згадуєте? Так, щоб внести ясність, знаєте, було б коректно, я трошки виправлю вас, скажу так. Я представляю координаційний штаб волонтерів Дніпра, і в цьому штабі я займаюсь з командою людей, нас дуже багато, координацією заїзду переселенців в місто Дніпро, розселення, надання їм гуманітарної допомоги, перенаправлення та будь-яких сервісів, які їм потрібні сьогодні. У титрі нас це вказано, так що все нормально. Ми намагаємось розуміти кожного дня, ви дуже вірно сказали, з початку війни, на другий день Дніпро вже стало прихистком для багатьох людей. Розуміти, звідки їдуть люди, скільки їх, що їм потрібно, яка наступна інстанція, до якої вони будуть звертатись, якщо вони вже приїхали. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, люди їдуть з першого дня війни до Дніпра. Тобто ви займаєтесь в тому числі логістикою, так? Коли логістикою вони... здебільшого займаються ті волонтери або організаційні групи, які відправляють з міст, де йде війна, де ведуться бойові дії. Ми займаємось тим, що координуємо процеси, які відбуваються на території нашого міста. Але, звичайно, якщо необхідно евакуювати когось, ми маємо контакти, ми перенаправляємо і забираємо людей там, де маємо можливість. Угу. Так, ну, власне, стосовно прийому біженців у наше місто, от про самий цей процес хотілося б з вами поговорити. Власне, 24 лютого було створено штаб волонтерів. Я пам'ятаю, я тоді ходив до парку ракет якраз. Зараз от, трохи в іншому місці знаходиться штаб. Так. Не будемо оголошувати геолокації, щоб враг нічого не дізнався. Власне, от прийом, як він іде? Він іде централізовано, чи люди просто приїжджають, цим займаються якісь окремі громадські організації, окремі дніпряни? Взагалі, от як це відбувається на практиці? Ви знаєте, мені здається, що Дніпро прийняв найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб, біженців, переселенців, українців, які сьогодні потребують допомоги. Звичайно, що цей процес він не може контролюватись одним якимось органом або організацією, тому що люди мають самостійний транспорт, люди можуть сісти на потяг, люди можуть сісти в автобус, можуть прийти пішки. І в Дніпрі створено декілька гарячих ліній, які інформують, що найважливіше, людей, які потребують допомоги у Дніпрі. Хтось шукає житло, хтось шукає гуманітарну допомогу, хтось шукає лікарню, хтось шукає родичів, хтось шукає транспорт, щоб їхати далі, хтось шукає вокзал. Будь-які запити обробляються дуже оперативно. Величезна армія працівників кол-центрів, вони всі між собою зв'язані. Телефонні номери, ну, знаєте, сьогодні інтернет працює найкраще, ніж будь-яка громадська організація, тому що це засіб комунікації найшвидший. Звичайно, що розміщено телефони з першого дня. Всі ті кол-центри, які сьогодні існують, найбільші – це Дніпровської міської ради, координаційного штабу волонтерів Дніпра. Це дві такі найбільші гарячі лінії, які створені. Між собою координуються, між собою перенаправляються, обмінюються інформацією. Величезна кількість прихистків сьогодні у Дніпрі. Вони створені як самостійно, тобто люди самоорганізувались, вирішили, мали ресурси, відкрились і сказали, ми маємо певну кількість вільних місць, готові приймати. Дуже добре, коли це координується єдиними гарячими лініями, структурами, які розуміють, як вони мають бути влаштовані, які умови там мають бути, яким чином людей перенаправляти далі. Тому ми кожного дня звертаємось до всіх, хто в Дніпрі самоорганізовано відкривають
прихистки для людей, щоб вони телефонували на ці ж гарячі лінії, які вони бачать постійно в інтернеті, на вокзалі, на бордах, в інформаційних стендах будь-яких структур. Бо ми маємо все робити разом. Якщо ми не будемо робити разом, а будемо робити розгалужено, ми, по-перше, не зможемо контролювати потоки людей, а їх дуже багато. Ми не зможемо їм якісно надавати сервіси, і ми не зможемо їм допомагати їхати далі. Тому що ми всі розуміємо, що ми і так були містом-мільйонником. Ми дуже велике місто. Ми прийняли дуже багато людей. Ми, на жаль, не зможемо прийняти всіх. І це нормально, бо ми місто, яке знаходиться дуже близько до тих кордонів, де зараз йде війна. І люди мають бути у безпеці. Тому ми всіх інформуємо і пропонуємо їм робити самостійні рішення, вирішувати, що їм робити далі і їхати далі. Це важливо сьогодні. Так, Анна, таке питання. От скільки людей взагалі приїхало з гарячих точок? Хоча гаряча точка досить умовна зараз, коли йде війна. Зрозуміло, і у нас були прильоти, є і поранені, є, на жаль, загиблі. У нашому місті, ми пам'ятаємо той ракетний приліт, який був 11 березня, одна людина тоді загинула. В принципі, ракетні прильоти є по Львівській навіть області, там майже на кордоні з Польщею. Із тих гарячих точок, найгарячіших, як ми їх називаємо зараз, скільки взагалі людей приїхало до Дніпра, яка кількість? Це десятки тисяч, це тисячі? Це десятки тисяч. А ми можемо контролювати кількість людей, які розміщуються в тимчасових прихистках. Це близько 20 тисяч людей. Ми можемо контролювати кількість людей, розуміти кількість, не контролювати, а розуміти скільки. Скільки отримують довідку на території міста Дніпра внутрішньо переміщеної особи. На сьогодні це більше, ніж 35 тисяч довідок. Ми можемо контролювати цифру людей, які звертаються в центр гуманітарної допомоги. Центр, яким опікуюсь я, Центр допомоги жінкам та дітям, які приїхали до Дніпра, на сьогодні видав фізично в руки гуманітарну допомогу без урахування двох останніх днів, бо ще не встигли просто відцифрувати цю базу, 16,5 тисячам жінок та дітей. Допомога одноразова, тому цю цифру можна говорити вголос. Так, а до речі, от їдуть, хто більше? Це жінки, це діти, це чоловіки, чи всі підряд, ви знаєте, їдуть всі, рятують своє життя всі. Чоловіки, якщо мають автомобілі, вони привозять і дуже багато вертаються. Ми дуже багато бачимо запитів і перенаправляємо чоловіків до лав військкоматів або територіальної оборони, якщо вони мають фах у військовій службі або просто мають можливість захищати регіон. Ми маємо можливість інформувати людей про вакансії, які є в Дніпрі. І сьогодні центр зайнятості, який на базі нашого центру має локацію, каже, що ми просто побили рекорди по Україні, тому що розмістили локацію в центрі прийому переселенців, тобто в центрі видачі гуманітарної допомоги. Жінки, діти – це наш фокус. Це ті, хто найбільш уразливі, ті, хто не може влаштуватись на роботу, залишити дитину маленьку в шелтері або взагалі десь її залишити. Але їдуть всі. А от якщо говорити по географії, більше звідки їдуть? Це, якщо ви ведете, звичайно, таку статистику, це південь, це схід, там Донеччина, Луганщина, Харківщина, Херсонщина, Київщина у нас була нещодавно. Звичайно, що їдуть до нас ті регіони, які до нас ближче розміщені, це Харків, Харківська область, Донецька область, Луганська область, Запорізька область. Але ми неоднократно мали у себе в гостях за допомогою і місто Київ, і Чернігів. Тобто з усієї країни. Якщо, наприклад, родичі в Дніпрі, то їдуть сюди, до Дніпра. Звичайно, що якщо немає куди їхати до Дніпра з регіонів, яким ближче на Україну, західну частину України, звичайно, що вони туди їдуть. Так, от ви, до речі, якщо говорити ще по цифрах, ви сказали, що Дніпро зараз точно мільйонник, от перед війною все-таки точилися там певні дискусії, так, там чи 990, там чи так, мільйон, так. Було таке. От ті люди, ви сказали цифру понад 35 тисяч, от ви з ними безпосередньо спілкуєтесь, як вони розглядають наше місто? Як певний такий хаб, як перевалочний центр, щоб поїхати на захід у більш безпечні місця, чи вони готові все-таки лишатись і чи от не проводили ви якісь такі, я не знаю, наради стосовно того, скільки загалом Дніпро може прийняти людей? Ми
Наради такі проводяться постійно. І знаєте, в чому вся історія, вся справа? В тому, що Дніпро не може не подобатись. Дніпро – місто, яке дуже подобається всім, хто до нього приїжджає. Люди хочуть залишатись, але ми їм пояснюємо, що, по-перше, ми не можемо відповідати за безпекову складову в тому форматі, в якому може сьогодні, наприклад, якась іноземна країна забезпечити житло. Ми не можемо розмістити всіх. Ми бачимо, що людям дуже подобається, але ми сьогодні пропонуємо їхати далі, бо величезна кількість людей вже тут залишилась. Сьогодні, я думаю, ви також, як дніпряни, чуєте, знаєте, що немає жодної вільної квартири, яку можна зняти в оренду навіть за гроші. Навіть мова вже не йде про шелтери. Немає місць у готелях. Немає місць у шелтерах. Шелтери – це такі тимчасові прихистки, які базуються на зовсім різних локаціях, часом зовсім не адаптованих до постійного проживання. Наскільки я знаю, вони були організовані для жінок, які потерпіли від домашнього насильства свого часу. В тому числі це два заклади, які підпорядковані Дніпровській міській раді, вони також відкрили свої двері. Я зараз маю на увазі, наприклад, коли в автошколах влаштували тимчасові місця перебування, на базі спортивних залів, на базі може якихось навчальних закладів, приватних навчальних закладів. Є такий приклад, навіть ті, які в комунальній власності знаходяться, там так, розміщують матраси відповідні, да, щоб люди могли умови. Перепочити. Не можна там залишатись, там не можна жити, тому що там немає пристосованих умов. Це на добу, коли ти приїхав, ти відпочив, ви правильно сказали, ти щось з'їв, трошки прийшов до тями, зрозумів свої подальші дії, поспілкувався з такими ж людьми, які мають схожу ситуацію. Це дуже важливо, тому що з психологічним здоров'ям ми будемо ще дуже довго працювати, всіх українців. Дуже багато людей втратили родичів, дуже багато людей загинуло, дуже багато людей загубились, втратили житло, втратили свої звичайні комфортні умови. Дуже багато бачили горя, дітей, які бачили це все. І ми розуміємо, що психологічна допомога, психологічна адаптація зараз надважлива. На базі багатьох шелтерів, багатьох центрів надання гуманітарної допомоги, наприклад, в нашому центрі працюють постійно психологи. Вони невидимі, вони не ходять з бейджами, знаєте, здравствуйте, я психолог. Так не працює. Вони інтегруються, вони сідають поруч, вони дозволяють людям плакати, поговорити. Треба прийняти ситуацію. На жаль, вона не буде вже іншою. Сьогодні так сталося. Прийшла в нашу країну біда, прийшла війна, страшна війна. І це ще одне моє звернення, користуючись нагодою, що я сьогодні з вами. Дякую, що ви мене запросили, до речі. Дякую, що прийшли. Я дуже прошу всіх, хто якимось чином сьогодні перетинається з людьми, які приїхали в Дніпро, приїхали в інші міста, за допомогою, за прихистком, ставитись толерантно, ставитись без емоцій. Намагатись їх зрозуміти, ми не зрозуміємо. На щастя, в Дніпрі не було такої ситуації. Не будемо було. Сподіватися, що так, не ми буде. На це сподіваємось і впевнені в цьому на 100%, тому що якщо б не українці, якщо б не українська нація, найкраща в світі, наша віра, наш незламний дух, наші військові, ми б взагалі не мали того, що сьогодні ми можемо допомагати іншим. От я прошу дуже на цих людей звертати увагу і контролювати, що ми говоримо, контролювати наші емоції. Їм дуже важко. А ще більше я прошу звернути увагу на дітей. І тут я вже звертаюсь до всіх мам і до мам, які приїхали з інших міст. Ми всі з вами були дітьми, а вони ніколи не були дорослими. І вони не знають, вони не мають критичного мислення, вони не розуміють, чому так сталося, чому в один момент в їх житті все змінилось. Я прошу їм займатися, приділяти їм увагу, користуватись можливостями, які є сьогодні. Багато локацій в Дніпрі, наприклад. Якщо ви сьогодні у Дніпрі, сидіть в інтернет, сходіть з дітьми до планетарію, сходіть до музею. Не дуже добра погода. Безкоштовно, наскільки я знаю, екскурсія. Щодо музею, я єдине, що хочу уточнити, тут були і музейники, і директори музеїв, і Михайло Прудніков, і Юлія Піщанська. На жаль, зараз музеї все ж таки не працюють, зараз вони сховали свої експозиції, але інші культурні я заклади можна. Я навела як приклад. Звичайно, що можна дуже багато сьогодні закладів і приватних пропонують послуги для дітей. Подивіться, які поруч з вами. Сходіть там, дадуть книжки, дадуть якісь фломастери, розмальовки. Дітки мають відволікати, з дітками треба пропрацьовувати, відволікати їх, і їх здоров'я залежить від цього дуже великому обсязі.
Так, Анна, ви сказали щодо психологічних проблем. От люди, які приїжджають із гарячих точок, все-таки головні проблеми – це психологічні чи матеріальні, чи це комплексне питання? Це дуже комплексне питання. Люди приїжджають здебільшого просто з рюкзаком, з сумкою, з маленькою, в якій є документи. Ми маємо, бачимо останнім часом, останній місяць, дуже різна погода. От ми бачили, що там місяць тому люди приїжджали в зимовому одязі, бо вони сиділи місяць, там декілька тижнів в бомбосховищах, в підвалах. А зараз люди, у нас стала холодніша погода, а люди приїжджають в літньому одязі, тому що було тепло. А вони сиділи в підвалах, в бомбосховищах. Дуже велика гуманітарна потреба, дуже велика. Продукти харчування, засоби особистої гігієни, навіть просто там рушник, ковдра, тому що холодно, одяг – це те, що люди потребують. Місто Дніпро намагається сьогодні за допомогою всіх організацій, які існують тут, і громадські, і бізнес, і просто небайдужі дніпряни, і приймаємо вже гуманітарну допомогу, задовольнити ці першочергові потреби, коли люди приходять в шелтери або в центри гуманітарної допомоги. Але ми акцентуємо увагу на тому, що ця допомога, вона одноразова, тому що величезна кількість евакуацій кожного дня проходять повз Дніпро. І, на жаль, ми не можемо во всіх центрах приймати постійно. І є програми, які видають фінансову допомогу, тому ми постійно звертаємо увагу тих, хто приїжджає, на інформаційні стенди. Так, треба щось робити. Треба піти, треба заповнити онлайн-форму, або треба десь зареєструватись. Це треба робити, тому що, в принципі, в магазині можна щось купити, якщо ти собі вже оформив ці виплати. Просто прийти, сидіти в шелтері або в якомусь прихистку і чекати, що ця допомога прийде до тебе, так не буде. Тому що ми не можемо фізично це робити, тому ми зорганізуємо такі адресні пункти. Звичайно, що юридичні консультації. Я от сьогодні навіть в своєму Фейсбуці зверталась до Дніпровської громади, якщо є волонтери-юристи, які зможуть прийти витрачати хоча б годину-дві години часу, просто для того, щоб інформувати, перенаправляти. Куди звернутися для того, щоб встановити такий документ, може якусь копію взяти, тому що багато ситуацій, коли люди виїжджають, документи згоріли або десь там переховувались, загубили, але треба ж далі жити, треба ж далі ідентифікувати свою особистість. Це також велика потреба. До речі, я хочу уточнити, от були такі випадки, скажімо, що людина приїжджала без документів, зараз у нас можна це в електронному форматі все оформити, але людина втратила в тому числі мобільний телефон, стільниковий зв'язок. От чи може вона отримати, скажімо, мобілку, якщо немає роботи, немає грошей? От чи стикались ви з такими проблемами? Я просто один раз чув таку історію, от, змогли дніпряни самі купити там бабусі телефон. Так, щоб у нас там була гуманітарна допомога в якості мобільних телефонів, такого немає. Але якщо якийсь приватний случай, випадок траплявся, то ми, звичайно, намагались допомогти. І я ж кажу, що Дніпро – найкраще місто в світі, бо дніпровські волонтери можуть знайти все, що завгодно, і дуже в оперативні строки. Наведу як приклад. До мене звернулася організація, дуже відома, це «Макдональдс Україна», і сказали, що у нас є певна кількість субпродуктів, які не встигли бути приготовленими, тому що закрились ресторани. Ми можемо вам передати для того, щоб ви фасували, видавали в частині гуманітарного набору. Тільки для цього треба знайти ще додатково величезну морозильну камеру, тому що там є певні умови зберігання. І тоді ми вам привеземо. Мені знадобилась доба, щоб знайти дві морозильні камери, дві великі автівки. І ми два дні, може навіть три дні, роздавали продукцію «Макдональдс Україна» в наших гуманітарних наборах. Тому я думаю, що якщо буде така потреба і дійсно людина буде, знаєте, як дійсно потребувати цього телефону, а може, наприклад, у родичів є, тож немає потреби саме зараз шукати саме телефон, може, є щось більш потрібне. І ліки були, що ми знаходили, дуже важливі для людей. І якийсь там розмір взуття дуже рідкісний, там великий, наприклад. Також, але треба розуміти, що якщо ти підеш і пройдеш всі інстанції, де можна отримати гроші, а грошові виплати сьогодні пропонує не тільки держава, а й міжнародні місії, то ти зможеш собі це купити. Це також важливо, тому що це про прийняття ситуації і наступний етап – прийняття подальших своїх дій. Знаєте як? Треба
робити свої вчинки. Це важливо, це дуже важко. Але якщо просто прийти, сидіти і чекати допомоги, вона не прийде. Ну, зрозуміло, якщо людина вже змогла виїхати, то, напевно, щось вона... Прийти до тями і наробити наступні свої кроки, бо ти вже відповідаєш далі, ти постійно відповідаєш самостійно за своє життя. Якщо ти не будеш думати на крок вперед, зараз це потрібно робити. От, до речі, люди, які виїхали, от, скажімо, ми знаємо, що багато хто з Маріуполя їхав через Бердянськ, який знаходиться зараз під окупацією. От, можливо, ви згадаєте якісь історії, що вони розповідають, що було там? Ну, чесно, я вам скажу, працюючи в центрі, де 16 тисяч людей отримали допомогу, і ми наручно її видаємо, тобто немає жодної заявки, приходять люди, реєструються у нас в центрі за нашою формою. Можливо, я просто уточнюю, можливо, є потреба виговоритись, що називається. Історій багато, історії ми чуємо кожного дня, і вони всі жахливі, вони всі страшні. Я можу сказати так, щоб не переходити до приватних історій, бо навіть не хочу зараз це згадувати. Все, що ми читаємо в інтернеті, в засобах масової інформації, це все відбувається. Знаєте, як мені сказала одна родина, яка виїхала з Запорізької області, з окупації, вона мені сказала таку фразу: просто в Бучі був професійний фотограф, а у нас не було. Угу. Я думаю, цими словами. Ну, в принципі, так. По тому телемарафону, який у нас зараз іде, цілодобовий, в тому числі і президент, говорив, що у нас таких Буч, на жаль, буде дуже звірство, багато. Яке відбувається в цих містах, в цих селах. Це просто нелюдяні. Я взагалі не розумію, як можна таке вчинити. І всі, хто приїжджають... Просто кажуть, що люди таке не можуть робити. Все-таки, я уточнити, можливо, це навіть важливо буде і для історії. От як вони, люди, які виїжджають безпосередньо, які там були, як вони бачать оці гуманітарні коридори? Чи є можливість, от якщо вже трапилась така ситуація, якщо людина опинилась в евакуації, все-таки виїхати? Чи, ви знаєте, ми не маємо права з вами тут порадити щось, тому що ситуації кожної години можуть змінюватись, навіть не кожного дня. Люди між собою, спілкуючись з місцевими військовими, з волонтерами, вони краще розуміють ситуацію. Тому єдине, що я можу порадити, це підтримувати зв'язок між українцями, які там, на цій території. Тому що ситуація змінюється кожної хвилини. Навіть сьогодні ми знаємо, що евакуація з декількох запорізьких напрямів зупинена. Там були діти, там були жінки. І знов окупанти стали і просто їх не випускають. Ми чекали на ці автобуси сьогодні, але зараз маємо інформацію, що вони не можуть виїхати. Але все було добре. Знаєте, от ми з вами в Дніпрі могли казати, що добре, там вже буде коридор, можна виїжджати. Ні. Але ні. Так, до іншого тоді. От ми торкнулись цього питання. Зокрема, ті люди, які все-таки залишились в Дніпрі, певна кількість є. Це і жінки, і діти, і чоловіки. От можливість працевлаштуватись на якийсь час, на місяць, на два. Ну, не знаю, скільки це буде тривати, ніхто не знає. Так, власне, вона є. Як взаємодіяти з роботодавцями? От куди можете, чи можете влаштувати, скажімо, там, за професію. От я б, наприклад, працюючи журналістом, ну, якщо б сталася така ситуація, я б жив не в Дніпрі, наприклад, а в тому ж Маріуполі, да? От я приїхав до Дніпра, ну, навряд чи б я одразу знайшов таку роботу. Да? От, ви знаєте, чи може людина там елементарно кондуктором трамваю піти, чи як? Звичайно, тут мова буде йти, напевне, що не по влаштуванню по професії, а влаштування на тимчасові роботи, які можуть сьогодні задовольнити потреби людини, родини. Ми співпрацюємо, як я вже сказала, з центром зайнятості, з службою зайнятості. Ми направили ресурси інформаційні, я маю на увазі фондів, які сьогодні працюють на території міста Дніпра, Дніпропетровської області, також до центру зайнятості. Вони мають вакансії. І ми дивимося відповідно до попиту і знаходимо ще більшу кількість вакансій в тих сферах, в яких люди можуть бути працевлаштованими. Наприклад, декілька днів тому велика кількість людей, які в своїх містах працювали в сфері соціального захисту, приїхали до Дніпра зі сходу України.
Ми зателефонували в наш департамент соціальної політики, сказали про те, що у вас є вакансії, ми маємо спеціалістів. Вони зраділи цьому, звичайно, що оперативно надали інформацію, люди вже сьогодні будуть працевлаштовуватись. Здебільшого, звичайно, що ті професії, які були постійно в пропозиції служб зайнятості, вони і є. Але вони є, і можна знаходити собі місце. І є ще така історія, у мене в центрі постійно знаходиться і працює, допомагає приблизно 50 волонтерів. Половина з яких – це люди, які прийшли за допомогою. Вони не отримують зарплатні, вони сказали про те, що ми не хочемо сидіти вдома, читати новини, ми хочемо допомагати, ми хочемо спілкуватись між собою, ми хочемо бути потрібними, ми їх годуємо гарячими обідами, звичайно, вони змінюються між собою, у нас є там певний графік, і люди на сьогодні для себе закривають якісь там такі, знаєте, базові свої потреби волонтерством. Вони не отримують за це грошей, але ж людина потребує не тільки матеріального. Звичайно, зрозуміло, що якщо немає на які гроші приїхати, то тут вже не про це. Але ми запрошуємо до себе тих, хто живе неподалік, хто може собі дозволити приходити, допомагати. І це також дуже важливо. Соціалізація. Вона виправляє певні, знаєте, психологічні проблеми, які можна виправити таким чином. Люди спілкуються, люди підтримують одне одного, і це також дуже важливо. Анна, буквально от у нас лишається 1,5 хвилини. Проблеми медицини, наскільки вона в цьому контексті, наскільки вона важлива, чи можуть отримувати люди, які приїхали, медичну допомогу? Зрозуміло, у всіх є там хроніки, є люди літні. Так, звичайно, всі дніпровські лікарні, які підпорядковані Дніпровській міській раді, обласній адміністрації, відкрили двері для всіх, хто потребує допомоги. По напрямам люди звертаються, лікарі знають, гарячі лінії перенаправляють. В нашому центрі також працюють медики, вони знають, куди направити, з яким діагнозом. В принципі, великої проблеми в цьому немає, але, звичайно, що люди постійно, ну це нормально, люди потребують, особливо після стресу, після там, тижня, місяця в підвальному приміщенні, всі хронічні захворювання загострюються. Але місто Дніпро не відмовляє нікому. Так, і підсумовуючи нашу розмову, чи є такі люди, які повернулися вже із Дніпра до своїх домівок? Ну, напевно, це в першу чергу стосується Київської області, Чернігівської області. Люди повертаються. У нас сьогодні родина повернулася до Харкова, сказали, що була дуже складна ніч, але вони в своєму будинку щасливі, сказали, що приїдуть до Дніпра з допомогою. До речі, користуючись нагодою, хочу попросити всіх, хто має можливість, має ресурси, можливо, отримує гуманітарну допомогу, продукти харчування, засоби особистої гігієни. Наш центр, який видає допомогу кожного дня приблизно 1000 осіб, навіть більше буває, знаходиться, я кажу адресу, тому що ми всі знаємо, де вулиця Філософська, 23, це будинок мистецтв. Якщо ви маєте ресурси, хочете допомогти, приходьте. Ми будемо дуже вдячні, тому що завдяки таким, як ви, завдяки Дніпровській громаді, гуманітарним допомогам, федераціям великим, ми надаємо кожного дня допомогу тим, хто дуже сьогодні цього потребує. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Анна Браткова. На все добре.